Всем привет! Так я и обещал, новая подборка, как и чем купаете картоплю в разных странах света. Ну, сегодня будет уже не тракторатом и великие комбайны по уборке картошки, а мотоблоки. И оцінимо именно, как они копают. Потому что мотоблоком копать картошку, ну скажу, не так уж и легко. Тож дивимося и оцінюємо. Кстати, вот этот аппарат интересный, самодельный. Проста лапа, ну кто-то ее переробив, чтобы ее тоже трясло так интересно. Ну и мотоблок хоть легенький, йде без проблем. Ну, це мій апарат із копалочкою Кентавр. То я вам скажу, ця копалка отработала дуже хорошо. Ніде ні підігнуло, ніде ні тріснуло, нічого. Хоча копав я дуже-дуже тверду землю. Да, ну и скорость здорова у неї. Ну и зато я вам скажу, протрушує землю идеально. Важковато йде, звісно. Ну і земля сира. Хоча для такого невеличкого мотоблока це, я вам скажу, ще ідеально. Оператор то там трохи старається попахати, ну це такий нюанс. Отлично, и с адаптером не надо ни пнуться, ничего. Ну и копает лапа просто, тоже непогано. Кстати, вот такой вариант интересный. То есть я бачив такие копалки, но бачив до мини-трактора и до трактора. Ну а до мотоблока круто. Великим плюсом, что тут у него висить резина, яка затримує іменно картошку, і вона не летить десь там аж у траву далеко. То це такий непоганий плюс там. Передній варіант. Не бачив ще таких варіантів. Не вистачає йому трохи веса. Веса не вистачає, пробуксовує. Ну, а в цілому ідея така непогана. Дуже б хотілося і спитати транспортну копалку. Ну, вона стоїть, по-моєму, десь 1012 гривень. Дороге таке удовольствие, щоб тільки купити і спитати до мотоблока. 10-12 тисяч гривень. Дуже дороге удовольствие. Ну а було б і спитати до плуту. Транспортно. Хоча і грохотні теж отличненькі, ну свої нюанси теж є там. Треба дуже хорошо убрати огород, позагрібати, скосити. Тільки десь трохи остається березка, починає підзабивати її. Дивіться, привод йде від колеса. Тоже величезний плюс. Колесо крутить.
З картошкою там видно не дуже так багато. Ну, купає, зато інтересно. Да, ці вірна оця копалочка завжди в будь-який момент буде копати і виручати. Хоча, якщо подивитися, нелегко теж підбуксовує так. І на руки там важкенько. Ну, а це вже мій варіант із адаптером. То, як бачимо, сидиш, віддихаєш. Не бігаєш, там не пнешся, нічого, просто сів і поїхав собі. Красота. І головне, я це копав зразу після дощу на другий день. Тому що тоді вже пішли дощі постійно, кожен день, і треба було копати після дощу зразу. Самодільно хтось зробив, видно з прутів, з диска якогось. Ну не знаю насчет таких копалок. Напишіть, як вам такі веєри оці копалочки. Ні, ну якщо подивитися, то вони інтересні, а так от в роботі хто зна. Ого, ну тут земля вилітає дуже швидко, навіть не встигає і просипатися. Вилітає. Ну хоча там не дуже вона буде успівати, що там дуже коротенькі іменно лента. Ну, це я копав в тому году. Урожай був, картошка шикарна в тому году. Надіюся, в цьому году теж буде. Так, як бачимо, теж йдеш, віддихаєш собі без всяких проблем. Не тяне її нікуди, їде собі. Петрушує. І головне, в землі нічого не остається. І це великий плюс там. Вже іменно після такої копалки, то я провіряв, все одно там небагато, ну остається чуть-чуть. Вона теж непогано закопує. Подивися, вроді би в нього немає і мотора, а копає без проблем. Також не забуваємо написати в коментарі, який мотоблок або яка копалка вам понравилась. Ну або якою ви будете копати в цьому году. Тож я думаю, дуже мало хто буде копати іменно там лопатами і так далі. Усі вже переходять на техніку або там попросять сусіда, щоб викопав. Ну вже вряд ли хтось там буде копати так. Дополнительний вес інтересний. Стоїть на колесах. Підбуксовує, ну видно, земля якась м'яка земля. То ли піщана може, хто знає. Може з піском вона. Да, оце тема інтересна про мотоблоки, про копалки, так як уже сезон підходить. І скоро будемо самі копати, то подивитися, я думаю, буде інтересно. Да, ну тут мінус один теж це окучничок. Плюс ще і бадильня не убрати, його просто підзабиває.
Ну, хоч я дивився в інтернеті, багато хто питається копати такими от окучниками. Ну, це, звісно, нелегко, видно. Важкувато. Хоча лапа до мотоблока, ну, вона стоїть там просто копійки. Ну, купити її, в кого є мотоблок, труда взагалі ніякого не составить. А копає вона любу землю, риє. Лучше любої копалки там. Просто іменно грохотна і транспортна, це вже так сказати. Балуємося, да? Це в кого там фінанси є. А от така копалка, вона отлично копає там. До неї претензій немає. Просто це вже, знаєте, хочеться там купити грохотну там. Єсть грохотна. Грохотна єсть, хочеться купити. Транспортно і спитати, це така хіба що, да? Були б тільки фінанси. А в кого нема фінансів, вполне такої лапи до мотоблока хватить. Ну, це така лічна моя думка там. Строго. В кожного, так сказати, своє мнення там. Так далі. Так, і з адаптером понятно. Ну, тут видно привод від коліса до копалочки. Придумано шикарно. Інтересно, як вона піднімається. Ну, варіант дуже-дуже непоганий. О! Моя мечта транспортна. Клас. Ну, хоча б в відео. Полюбуюся, подивлюся, як вона працює. І вроді би ширина в неї, я вам скажу, непогана. Отлічненько. Все, ребят, було таке відео. Стандартно можете оцінити лайком в підтримку. Ну і всім спасибо за просмотр і всім пока.